До Києва прибув борт із пораненими. Військовослужбовців перевезли з Харкова санітарним літаком Ан-26 «Віта». До головного військового шпиталю доправлено 6 поранених та одного травмованого військовослужбовця. Із пацієнтів, які надійшли до нас, один пацієнт середнього ступеню важкості. Це той поранений, який декілька днів тому на Луганщині отримав бойове поранення. Він стабілізований в Харківському госпіталі, доставлений до нас для подальшого лікування. Всі інші пацієнти стабільні. Зараз пацієнти проходять діагностичне обстеження. Залежно від травм та поранень, надалі лікуватимуться у профільних відділеннях. Головним чином – відділеннях невідкладної хірургії, нейрохірургії та травматології. Нині двоє з них перебувають у реанімації. Дуже важко прогнозувати, як буде довго тривати лікування, тому що це бойові поранення. Такі пацієнти зазвичай лікуються від 2-3 тижнів до декількох місяців. Військовослужбовці забезпечені усім необхідним для лікування та реабілітації. Тетяна Бернацька, Олексій Бобовніков, військове телебачення.